Кілька сотень курсантів та ліцеїстів урочистим маршем крокують до площі Лесі Українки. Їх супроводжує військовий оркестр. Сьогодні це флешмоб, який присвячений героям Крут, битві, яка відбулася 100 років, 101 рік тому. Вшанування пам'яті, віддання почесті цим героям. Слава Україні! Ярослав – вихованець Київського військового ліцею імені Богуна, розповідає, вшановувати 101-шу річницю бою під Крутами разом з друзями почали ще від учора. Ще вчора ми почали його відзначати. Вчора в нас в ліцеї, в клубі був свято на день, на річницю з пам'яті Крут. І взагалі захід хороший і цікавий для оточуючих. Шану загиблим у бою під Крутами курсанти та ліцеїсти віддають хвилиною мовчання. Лунає і український гімн. Маршу курсантів у столиці відбулася ще одна музична акція на столичному вокзалі. Місце обрало не випадково, адже бій під Крутами стався саме на залізничній станції у більш як 100 кілометрах від столиці. Три оркестри та два хори посеред вокзалу влаштували музичну акцію. Учасники по одному з'являлися з різних куточків вестибюля та починали грати. Ми вшановуємо їх пам'ять, ми розуміємо, що це той початок, який і та незалежність, який ми виборюємо на протязі 5 років зараз, під час війни. Потрібно пам'ятати, потрібно вшановувати і потрібно поважати те, що відбувалось і відбувається зараз. Пасажири відійства у захваті, кажуть, забули навіть, куди прямували. Люди по своїх справах на вокзал поспішають, але на 10 хвилин відвлектися мало хто знає про Крути. Це взагалі дуже гарно, що вони таке зробили. Я вважаю, що це дійство, яке на сьогоднішній день проходить, це воно правильно, але, на жаль, дуже мало. Я би хотіла хоча б з півгодини. Акція на території столичного вокзалу тривала 10 хвилин. За цей час оркестр виконали 2 композиції, серед них і марш нової армії. Валерія Павленко та Василь Дмитрієв, 5 канал.